Не лише гарна, але й безпечна забавка. До свого 55-ліття Семент Лустий разом з родиною привіз до Львова Яворівську іграшку, для створення якої, каже, не використовує ані циркуля, ані кальки. Яворівську іграшку придумали для дітлахів ще у 17 столітті. Однак навіть після Другої світової війни у Львові її могли дістати лише ті, хто мав родичів у селі. Ляльку я мала, але такої коляски я не мала. І ті діркачі, переважно хлопці, бігали з тими діркачами, так один перед одному, перед очима грюк тим крутили. Семен Тлустий разом з сином та дочкою ріпить іграшки з осики чи явора. Ще кілька років тому демонстрували нам забавки у рідному Івано-Франковому. Ні один той діркач звук не подає однаковий, вони всі різні. І який би ми не взяли, от. Я б їх взяв 100, і 100 було без звуків. Нещодавно Семен Тлустий змайстрував, мабуть, найбільший возик в Україні. Завширшки у метр, довжиною у 3. Каже, дітей возитимуть на свята. Розписують такі забавки лише чистими кольорами. Жовтий колір – символ сонця, червоний – плодів, синій – неба, а зелений – зелені. Біла – це додаткова барва. А захопився пан Семен своїм ремеслом ще в дитинстві. Різьбив іграшки одноліткам, або ті навертали його корови на паші. Я витисав якусь фігурку, віддав, вже мені 3 рази корову завернули. Бо корова там залізе в колгоспне поле, бо то ще десь як в селі. Так само і син Семена Тлустого забажав бути майстром у 6. А скажи, ну, Тарасику, а ким ти хочеш бути? На що я став на виліз на маленьке кріселко і сказав, я хочу бути різьбером. Нещодавно сотню своїх забавок майстри передали на виставку до Канади, в Едмонтон. Бавляться яворівськими іграшками і дітлахи в одному з дитсадків Хмельницького. А торік родина нафантазувала нову пташку, яка стане скоро символом регіону. Це яворівський птах, і він має життя дістати. Оксана Синишин, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.